Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Один клік відділяє вас від того моменту, коли ви будете знати більше, бачити далі і розуміти, що відбувається довкола. Політичний експерт Володимир Цибулько на зв'язку з нами. Володимире, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Я дивлюся, як уміло вміють в нас запускати інформаційні кампанії глобального масштабу. Пінгвіни ще не говорять, але BBC вже показує. Всі сусіди в телевізійні сюжети роблять після того, що трапилося в консульських центрах України, в яких раптом виросли величезні чоловічі черги в боротьбі за паспорт, біопаспорт біометричний на 10 років, щоб сидіти в будь-якій із країн Європи. І понеслося. І от станом на сьогодні дивишся, що це така дискусія. А який зміст в Збройних силах ухилянтів, які ніяк не вмотивовані? А чому треба було на рівному місці зробити неконституційні дії і позбавити їх права на документи? А чи мають вони право на конституційні права, якщо вони порушують конституційний обов'язок по захисту батьківщини? Унікальний варіант. Поясніть, як так можна було на рівному місці запустити таку проти себе власну ІПСО, коли можна було це, напевно, в тисячу інших способів вирішити? Ну, по-перше, головним завданням нинішньої влади є максимальне відстрочення інтеграції до ЄС і до НАТО. Тобто створення обставин, коли країна буде жити без виборів, в режимі надзвичайної ситуації, без підзвітності виконавчих органів влади парламенту, ну, тобто в такому квазі-екстремумі, що дозволятиме максимально довго відстрочувати самі перевибори влади. Бо влада прекрасно розуміє, що вона вже їй нічого не світить. Переобрати от це от все просто неможливо. Я не бачу навіть найтупіших виборців, які б дуже-дуже захотіли тривання нинішнього стану речей. А може ви здивуєтесь, коли насправді колись це станеться, коли завершиться війна, пройде якийсь період, а потім соціологія покаже, що ви помиляєтесь? Ну, є. Звичайно, стокгольмський синдром ніхто не відміняв. І, до речі, за нинішніх обставин з'явилося цілий прошарок вигодонабувачів, але традиційно це коло значно зменшилось в зв'язку з тим, що влада досить добре обезжирила місцеве самоврядування. Свого часу, я б сказав, потенційних попутників влади завдяки вигодонабуванню до причетності, через причетність до місцевого самоврядування, коло союзників влади було доволі розлоге, широке, але ж оскільки це місцеве самоврядування знежирили досить добряче, тобто посадили його на таку злиденну голку, хоча трапляються абсолютно дивні історії. Наприклад, мені глядачі на мій канал пишуть, що от бачили, як в Дніпрі кладуть тротуарну плитку під час війни. Ну, значить, місцеве самоврядування якісь гроші є. Але ж сама влада, наприклад, починає дорожні роботи в той час, як на фронті не вистачає всього, в тому числі і інженерної техніки для будівництва фортифікацій. Тому зрозуміло, що коло вигодонабувачів, воно буде на певній орбіті своїй утримувати якусь кількість голосів. Традиційно у нас за владу, за будь-яких обставин, голосує в середньому плюс-мінус. Так, Володя, але я тут хочу зараз не під виміром виборів це все дивитися. По-перше, перспектив виборів ніяких немає. Діє закон про воєнний стан. І в цьому випадку хтось замовляє соціологію, не замовляє, і це все не має ніякого значення. Я зараз хочу фіналізувати цю історію з чоловіками призовного віку за кордоном. Бо бардак і ентропія наростає. Чоловіки від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи тільки на території України, пояснюють нам. Депутати пояснюють, що рішення МЗС, яке чомусь вводилося не руками Кулеби, а яких заступників, є несправедливим, неконституційним. В Польщі пообіцяли випхати
призовного віку українців в Україну механізму не запропонували. Станом на сьогоднішній ранок шизофренії стало більше. Українцям без паспорта нададуть захист у Польщі. Це заява Міністерства внутрішніх справ Польщі. Ми розуміємо, що тепер тих заяв стає все більше і більше, і, як то кажуть, без пляшки і закуски тут вже не розберешся. Ну, тут справа в тому, що, по-перше, частина цих людей опинилася за кордоном ще до війни. Друга частина, більша частина, опинилася завдяки неоковирним і помилковим, а може й умисним діям влади. Тому що влада всіляко зривала боєготовність військ, забезпечення боєприпасами, виробництво військової продукції, все. Тому зараз такими діями влада, по суті, хоче заретушувати власні помилки і зробити винуватцями людей, які залишили територію України. Це свідоме зіткнення різних груп людей. Про це, до речі, неодноразово говорила академік Елла Лібанова, про те, що в нас одною з потенційних ліній розлому в суспільстві може бути лінія із тих, хто був на фронті, між тими, хто був на фронті і хто залишався в мирному житті. І це може бути така суспільна тріщина, яку залатати легко по війні не вдасться. Мені здається, що влада спеціально почала провокувати оце протистояння громадянське, аби, ну, скажімо так, перекласти вину за зрив підготовки до війни на одну із груп суспільних. Тим більше, що сама вона ще й напартачила із законом про мобілізацію, з самою мобілізацією. Тобто це в одному флаконі, в принципі, оця історія є як продовженням попередньої історії. Але є ще одна. Але, Романе, тут є одна особливість. Раз влада вчинила такі бандитські дії, адже було запрошено людей, які заплатили за виготовлення документів для отримання цих документів. Люди заплатили гроші за виготовлення цих документів. Це не просто так. І держава повелася по-бандитськи. Значить, ця історія – це свідоме виштовхування частини українців за межі України і виштовхування в юрисдикції інших держав з метою набуття громадянства. Багато з тих, хто патріотично тримався за український паспорт до останнього, після цих дій влади подумає про те, що треба міняти громадянство. А, до речі, якщо так подивитися по тих індикаторах, наскільки це є дратівливим, ми можемо судити по певних фріках. Вони завжди збуджуються на такі інформаційні компанії. І от людина сталої інтелектуальної дії, послідовна в своїх заявах про вихід із «Слуги народу», вона передумала. Мар'яна Безугла прийшла в гості на Наташі Скабєєвої-Мосійчук. І сказала, от ви не хочете українського паспорта, то йдіть і беріть собі іноземний, а цей викиньте. Паралельно в цей момент з тими інтелектуальними вправами Мар'яни Безуглої один совєтський чоловік, русський, до останнього вздоха, як казав Арістович, видавав іншу крінжатину, що давайте всім цим українцям, які ото бунтують по консулятах, дамо російський, мільйон російських паспортів. Якщо ці два фріки так возбудились, значить це вже якась спланована кампанія інформаційна всупровід цього скандалу. До речі, оця паралельні дії російської і української влади свідчить про те, що зараз це два таких скліщених суборганізми, які завдяки своєму скліщенню, вони боротьба і єдність протилежностей. Тобто і путінізм, і зеленськізм виживають тепер за рахунок війни. Бо припинення війни точно буде кінцем епохи Зеленського. Тому от ми за цих обставин починаємо підозрювати, що в української влади є дуже багато спільних інтересів з російською, особливо в затягуванні максимальному війни. Ну, а бачите, як воно так смішно? А 5 років тому, коли гралися в гру «Стадіон так стадіон», то тоді кричали зовсім інше, що якийсь там Петро Барига Порошенко заробляє на війні. А тепер виходить щось інакше? А зараз трапилося інакше. Зараз, наприклад, люди запитують, а чому Порошенко не ввів воєнний стан в 18-му році і допустив обрання Зеленського? Ну, так історія складається.
Да, дивіться, ще є одна резонансна історія. Попри те, що ми тут фіналізували оце з паспортами, воно ж дуже смішно, бо тому що саме вчора з відомства печальної сталінської лошаді прес-алкаше Захарова підтвердила, що вони ж теж розглядають варіант, щоб тим хорошим русським іноагентам теж не видавати паспорти. Якось воно так запаралелилось, так завібрувало, що ніби одну пісню співає тільки на двох... Це вже останній рік, особливо з минулої осені, дуже ці паралелі почали рельєфно виглядати. Давайте ще одну історію, бо ця історія теж має великий, довгий бекграунд. Був собі дядько, якого нагуглили і поставили в непрохідну частину списку. Ніхто і не думав, що Сольський з якогось там 120 якогось місця раптом стане депутатом. Ну, от цей дядько став депутатом, і як каже нам закон Андрюша Деркача, пам'ятаєте, якщо я краду на Росатомі і мене цікавить атомна енергетика, я йду куди? Правильно, в енергетичний комітет парламенту. Так само і Сольський пішов у цей аграрний комітет. Тепер історія фантастична. Значить, величезна кількість ділянок з геокадастру, які мали йти по закону, це земля для учасників війни, фактично, для учасників АТО і так далі. Ну, от її роздають, розпайовують з умовою, що ти зразу передаєш її в правильний агрохолдинг. От такий в нас міністр і така міністерська схема. Тепер треба, щоб суд її довів, ну, його на 2 місяці вже кинули за грати, з правом вийти під заставу. І тут ми підходимо до точки, яка називається «та шлях би трафив». Тому що звинувачують в 200 мільйонів, а застава 75 мільйонів. Будь-який швондір скаже, так, слухайте, так хорошо, дивіться, я все одно прибутку 120 плюс. Сольський, 120 плюс. От якби був Мазепа, були б інші тарифи. Так от з цієї історії, по-перше, як сама історія, так і самі дії, ну, до НАБУ зараз претензій нема, ми зараз бачимо, що це вже рішення суду, оцей варіант, ви в прибутку, у вас плюс 120 мільйонів. Ну, тут питання навіть не в цих схемах, бо ми ж все-таки політичний бік аналізуємо. А кому було невідомо, тих, хто займається земельними оборудками, що Сольський в цих оборудках просто, ну, ас. До обрання, тобто він займався не один рік цим, і він входив у вибори в список «Слуги» і потім став міністром від «Слуги», будучи, по суті, діловим партнером певних персонажів. Тобто, це все корпоративна ідея, це просування корпоративне, це люди, які сиділи в земельних схемах не один рік, і вони, власне, купили собі проїзний квиток. Ну, тобто схема, про яку говорив Деркач. Деркач просто купував собі проїзний квиток на управління атомною енергетикою, а ці купили проїзний квиток в аграрну сферу. Тим більше, що враховуючи характер цього відомства, Міністерства аграрної політики, там уже немає, ну, скажімо, квотування, там немає вже такого, особливо фінансових стимулів для різних галузей, але там є дуже потужні гравці, агрохолдинги, які роблять погоду. По суті, держава, ну, фактично, завданням держави було повільно перетекти в остаточну приватну власність, перелити в приватну власність земельні активи, які ще були на державній орбіті. Ну і на цьому чиновники мали заробити або затягнути в свої агрохолдинги вільні ділянки землі. І от це все відбулося. І найсмішніше те, що українці ж голосували за ринок землі в такому трохи бекуватому вигляді, бо Зеленський не розшифрував, який ринок землі він хоче впроваджувати. Згадаємо, які битви точилися за контроль над українськими активами земельними. А тепер так, на сьогоднішній так день... Так воно і сьогодні точиться, я дивлюся, що ввечері сідаєш, а в Ютубі Юлія Тимошенко знову зупиняє ринок землі. Ну, Юлія Тимошенко, вона живе фактично фантомами такими, вона їх експлуатує, тому що найбільше болить ринок землі жителям містечок і міст, які до цього... До землі не мають ніякого стосунку, тільки до асфальту, так. Так, так.
Але є інший фактор. Справа в тому, що вже навіть на початок, ну, на зорі обрання Зеленського, в контроль іноземців над великими масивами чорноземів українських була, був вже тоді, ну, небезпечний. А зараз мені здається, що таке перетікання відбувається ще і, не дай Бог, і в інтересах китайських холдингів. Тоді буде, це буде, якщо це проявиться згодом, бо тут дуже багато тіні, багато сірого такого медійного поля і не медійного зовсім. Тому, на жаль, мені здається, що війна тут великий помічник саме шахрая. От на Київщині деякі пов'язані з владою люди умудряються консолідувати акти земельні, ну, так звані невитребувані, там, де немає продовження договорів оренди, там ще якісь такі схемки. Ну, хтось помер, перервала з лінії спадкоємців, хтось виїхав. Ні, так, так, от зараз мені знайома схема, де вже консолідували 140 гектарів, ну, тобто, зібрали, можна сказати, десь від 50 до 70 актів таких. І це потім фірмочки ці консолідують і укладають орендні угоди з фермерами. Ну і ще одна схема, яка на Сольському. Це ж під час війни ведеться величезна війна земельна великих холдингів із дрібними фермерами. Угу. Сама скупка зерна, яка трапилася і в 22-му році, і в 23-му, вона свідчила про те, що малим фермерським господарствам, особливо зерновим, виживати доводиться ледве-ледве. Ідея цього виживання в тому, щоб забрати їхні земельні активи. Я на закуску ще хочу одне резонансне питання. Просто треба лізти тепер і читати все ухвалене Верховною Радою, але от зараз дивлюся, вже дискусія йде про новий закон, в якому це стосується саме трудових відносин, що працедавець може звільнити найнятого працівника, якщо той не поінформував про наявність родичів на окупованих територіях. Чи попадалось вам це в руки? Це якась дивна історія, тому що вчора законодавець проголосував за абсолютно євроінтеграційний закон про те, що в випадку зміни власника перед новий роботодавець несе відповідальність перед найманим працівником, таку ж, як і попередній. Тобто це був прогресивний закон. А для чого цей закон? Ну, очевидно, що все. Ну, але він є. Тобто я маю на увазі, бо дивлюся, дискусія є, я ще не знайшов саме текст. І в цьому випадку виникає якась дивна двояке значення. Тобто останній раз я таке... Володь, ми пам'ятаємо, таке було за Совка. Совок завжди була анкета. І там було, були ли ваші родственники на окупованих територіях? І от тут... Романе, коли я вступав на навчання після школи, я заповнював анкету, чи були мої родичі під час війни. Так, а для чого нам це зараз? А мені здається, що це якраз фішка зводиться до того, що державі потрібно постійно якісь механізми тотального контролю над людьми. Тотального. Тобто це мислення совкове. При цьому всьому їм що мало довідкової інформації цифрової, адже по суті електронний слід зараз дає, ну, весь список включно із всім переліком всіх хвороб. Ну, та власне, а тут якась совкова анкета. Я просто чому це на закуску залишив, бо тому що не читаю цей закон, а потім дивлюся. Ну от нас є, наприклад, там в Мінобороні Жумаділов. А в нього є рідний брат. І брат сидить в Криму окупованому, ще й бізнесом цим займається. Він бізнесом займається, причому він займається перевезеннями з окупованими іншими територіями, так, з Запорізької області. Я вже не говорю про те, що Вікіпедія дає нам можливість дізнатися про всіх родичів, наприклад, главкому Збройних сил у Сирського, вся родина на Росії з російськими паспортами і з тим всім. І коли ти береш цей закон ухвалений, прикладаєш до наших реалій і виходить якийсь дурдом? Ну, це не просто дурдом, тому що є ще інша, наприклад, стаття, яка може, ну, виказати лихих на наміри українських громадян. А скільки українських активів залишаються у високопосадовців українських в Криму, включно з квартирою пана Зеленського в Ялті?
А її хіба не цивілізували, як вони то кажуть? Не забрали в нього? Вони ж не націоналізували Ліпецьку фабрику. Вони такі об'єкти держаться для того, щоб знущатися із високопосадовців. І шантажувати. Ну, зрозуміло. Бо будемо дивитися за розвитком, бо я дивлюся, що тут у вас будились всі, і ті, які партновські юристи, які підсвічують, і вони пишуть свої зрада Зурадецьку в телеграмах анонімних, і кругом несеться, і оцей весь такий юридично-документальний крінж, чи це паспорти за кордоном, чи це оці анкетні дані про родственників на окупірних територіях, ну все це так якось змахує на якийсь такий загальний спільний план, що дуже хочеться сказати, знаєте, як в кінці вистави, режисера, і всі хочуть побачити режисера. А не просто режисера. Варто почати, якщо ми хочемо це аналізувати, то почнімо, наприклад, з історії просування закону про мобілізацію. З якими там положеннями, хто його вносив, як вносили. Це ж було публічне знущання з психічного здоров'я українців. Володь, то в цей момент YouTube нам скаже, вам інтернету не вистачить, щоб розказати сценарій цього крінжового серіалу. Хай Netflix в наступному році там починає знімати, їм 50 серій вистачить для того, щоб розказати, як в Україні закон про мобілізацію Романе, модернізували. Давай порадимо нашим слухачам мати слонячу шкіру і не реагувати на цю фігню, бо нас весь час хочуть загнати психоз. О. Причому рідна влада, а не окупант. І тут вони з окупантом всі якось в чотири руки проти українців працюють. Одним словом, підписуйтесь на FM Галичина аналітика. Думайте, читайте, як казав один поет, а другий поет Володимир Цибулько це підтверджує теж в нашому етері. Це був Володимир Цибулько, це був маркер подій. До нових зустрічей!